Юлія Тимошенко отримала нагороду «Кранц-Монтана» на одноіменному міжнародному форумі з питань безпеки. Її дають за політичну мужність та лідерство в обстоюванні європейських цінностей. Таку відзнаку свого часу отримували, наприклад, екс-президент Польщі Лех Валенса та президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Я хочу дуже подякувати вам за те, що ви вже вдруге відзначили мене, мою роботу, мою роль, в тому числі в моїй рідній Україні. І я сприймаю цю другу нагороду як підтримку для своєї країни в тяжкі часи війни і в тяжкі часи економічної стагнації.